Мільйонні інвестиції та затори на дорогах. Цими вихідними у Миколаєві відкрився ще один гіпермаркет «Епіцентр», цього разу в Інгульському районі. Можновладці відзначили позитивні сторони, що несе у собі підприємець такого масштабу. Зокрема, це 1,5 мільйона гривень відрахувань до міського бюджету щомісяця. Пересічні ж миколаївці здебільшого зосередилися на негативі, як от транспортні затори, що були на Херсонському шосе у день відкриття. Попри встановлений світлофор та роботу паркувальників, у суботу, 7 липня, на Херсонському шосе роз'їхатися було важко. І поки одні кермували на стоянку торгівельного центру, інші змушені були стояти в заторі. Ситуація, активно розкритикована в соціальних мережах, не лишилась непоміченою і владою. Тему підняли на апаратній нараді в мерії в понеділок 9 липня. Вирішили протягом декількох тижнів спостерігати та у разі необхідності вжити заходів, якщо і в будні дні рух Херсонським шосе буде ускладнений. Розгружаємо корабельний район туди, а сюди ми загружаємо. А там траса вузька, і грузові машини в обох напрямках, там може якось організувати по-іншому рух, чи розширити з лівої сторони, там дозволяє трошки дорогу. Ну, потреба подивитися, ви напрацюйте як район, а потім ЖКХ подивіться разом.